У міськраді нагороджують харківських спортсменів, які брали участь у Паралімпіаді у Токіо 2020. Серед них – плавець Максим Крипак. Хлопець завоював 5 золотих, по одній срібній і бронзовій медалі. Та став найтитулованішим спортсменом цьогорічних змагань. Це вторі мої паралімпійські ігри. И в этот раз я улучшил свое индивидуальное выступление. Тогда я был моложе, и, честно говоря, это были первые мои такие серьезные большие соревнования с таким количеством зрителей и такой атмосферой. Поэтому тогда эмоционально было по-другому. Сейчас я уже более холоднокровно к этому подошел. Марина Литовченко виборола золото з настільного тенісу. Згадує, коли вперше взяла в руки ракетку, навіть і не припускала, що стане професійною спортсменкою. Однак уже за кілька років, у 2016-му, вирушила на свою першу паралімпіаду в Ріо-де-Жанейро та стала бронзовою призеркою. А от як цьогоріч дівчині вдалося покращити результати? Все благодаря моєму тренеру, благодаря моїм друзям, благодаря моїм колегам і, звісно ж, частично где-то и мой труд, потому что я смогла все знания, которые я получала на протяжении лет, реализовать во время паралімпійських ігор. Збірна нашої держави посіла 6-те місце в загальному заліку. Загалом 14 паралімпійців із Харківщини вибороли 20 медалей у 17 дисциплінах. І це найкращий показник серед регіонів України. Я преклоняюсь перед вашим мужеством, перед тем, что, несмотря на различные жизненные обстоятельства, вы находите в себе, прежде всего, волю, стержень для того, чтобы участвовать, и мало того, что участвовать, еще и побеждать. Також на заході нагородили й особистих тренерів паралімпійців. Наприкінці заходу для спортсменів влаштували святковий концерт і банкет. Коль Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».